Всім привіт! Сьогодні такий день на розслабоні, неділя, відпочиваю, ніде ще не ходив, просто сидів вдома, відпочивав, спав. Трохи обробляю запити, бачите, тут калькулятор, рахую матеріал замовникам, там самі замовники. Запитів не збиралось багато, тому що протягом тижня не відповідав. То був на фірмі, потім до зубного, туди-сюди. Трішки не встигав. Зараз хочу це нормалізувати, пишу вже, написав програму для прорахунку вартості швидкої, щоб вона все калькулювала відносно кількості деталей, відносно матеріалу, трішки таке модернізував, буде тепер простіше, щоб відповідати на запити. Отаке от.